Сьогодні у Дніпрі відзначили 72-гу річницю звільнення України від німецьких окупантів. Воєнні дії у нашій країні тривали 40 місяців. За час окупації загинуло більше 14 мільйонів людей та було зруйновано понад 700 міст. Аби вшанувати пам'ять героїв Другої світової, до Монумента Слави прийшли кілька сотень людей. На захід прийшли і ветерани, які брали безпосередню участь у тих подіях. Кажуть, для них це чудова можливість побачити старих друзів та згадати тих, хто не повернувся з фронту. Це день для мене, то, що я згадую своїх друзів, своїх товаришів, які вместе ми воювали, але не серед сьогодні їх. Тому і хороші спогади, і, звісно, плохі.